Друзі, зустрічайте в нашій студії кандидатка філологічних наук Ольга Шаф. З нею ми будемо говорити про Тараса Григоровича Шевченка. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. І пані Ольга, почнемо, мабуть, з самого цікавого, як виявилося, існує багато нюансів і міфів, які стосуються життя Тараса Григоровича Шевченка. І розкажіть нам, будь ласка, про найпоширеніші з них міфи, наприклад, про народження цього поета. Справді, міф про народження є дуже поширеним. Зокрема, нещодавно переглядала фільм, демонстрований каналом 1+1, до 200-річчя Кобзаря. Там якраз основна тема – це таємниці народження Шевченка. Не буду зараз переповідати, знову ж таки, всі бажаючі можуть ще раз переглянути цей дуже якісний, дуже хороший фільм. Власне, найголовніше для нас – це є те, що він справді відрізнявся від своїх односельців, від однолітків хлопців. Він мав, як говорять дослідники, як говорять ті люди, які його бачили, шляхетні риси обличчя. Він був явно ніяк не пристосований до сільської праці. Явно він тяжів до високого. Це було видно ще навіть з дитинства, бо він сам у своїх спогадах говорив, як йому пралося і краси естетичної, і краси слова. І зрешті це все твердить про те, що, напевне, тут є якась таємниця, але, знову ж таки, довести зараз нічого не можна. І, власне, це не думаю, що важливо. Важливо те, що Кобзар лишив нам у спадок свою чудову поезію, свої чудові картини. І слава Богу. Що ви скажете про цей простонародний образ, який ми бачимо на портретах Шевченка? В кожусі, в високій шапці. Чи справді це було так? Чи це, може, було якесь одне моментальне фото, як говорять? Ну, справді, Шевченко ті роки намалював себе саме таким, таким він себе його побачив. І, власне, дав поштовх, дав підставу для такого міфотворення. Ну, власне, все, що ми знаємо про Шевченка, це є певний міф. Власне, він сам його почав творити. І на цій основі дослідники його творчості дотворили, розтиражували цей міф уже, в принципі, до такої, ви знаєте, літературної мумії, яку вже не зовсім навіть цікаво інколи і сприймати. І часом справді хочеться цю мумію оживити, побачити справжнього Шевченка за ним. І зрештою, ще Іван Драч давно у своєму вірші «Виклик» сказав: «Зніміть Шевченка шапкою того дурного кажуха, відкрийте в нім академіка». От. І ще тоді спроба деканонізації такого от насупленого, набурмосеного українського батька Шевченка вже була. І простонародність Шевченка – це справді ядро цього міфа, яка була потрібна народницькій та радянській ідеології для того, щоб показати Кобзаря як борця за народні права, який вийшов з народу і залишився з народом. Частково це так і є. Але за цим міфом ми справді не добачаємо його європейську, академічну, богемну складову натури. Він був знайомий, обізнаний з вершинними творами мистецтва того періоду. Він знав багатьох людей, творців цих шедеврів. Він сам, зрештою, долучився до європейського мистецтва. І його творчість, навіть поетична, україноцентрована, яка, здається, для народу і про народ, насправді абсолютно непроста, не народна, а елітарна. І саме тому народ сприймає українську поезію Шевченка все ж таки на дещо поверховому рівні. А оті глибини, вони часто залишаються на споді непоміченими. На жаль. Скажіть, будь ласка, виходячи з того, що він сам собі майже написав легенду про своє життя, там, в Петербурзі, серед тієї інтелігенції, він скривав, що приховував, що він з села? Чи є такі відомості, чи він казав, що я там дворянин, лавілас і тому подібне? Іван Сашенко, його близький друг в ті часи, власне, людина, яка долучилася до його викупу з кріпацтва, десь за рік після тієї події, 39-го року, згадував, що вже не можна було ніяк пізнати Шевченкові колишнього кріпака. За цим свідченням Івана Сашенка можемо зробити висновок, що за цей рік він настільки звик до цього богемного життя, що, мабуть, це було ніяк і непомітно. Хоча ясно, що він не міг цього приховати, про факт його викупу з кріпацтва знало багато людей. Але Сашенко та інші
люди, які його знали тоді, свідчать, що він був франтом, модником. Він дуже любив усілякі вечірки, бали, він дуже любив бути в центрі уваги. Він дуже потребував захоплення до своєї персони, і він, коли це захоплення мав, а він його мав, він купався у своїй славі, і він був абсолютно у своїй тарілці. Не можна сказати, що було видно його якесь не високе походження. Но треба сказати, що ще один, до речі, міф, що Шевченко потрапив у Петербург ледь не одразу з кріпацької хати. Ні, насправді ні. Він поїхав з паном Енгельгартом спочатку до Вільно, йому було тоді 15 років. І у Вільно він вже занурився у атмосферу неселянського життя. Не часто говорять, що Енгельгард рано помітив обдарування свого кріпака, і він уже увільно віддав його до навчання до найкращого майстра живопису. І тоді вже Шевченко обертався у певних артистичних колах і здобув певний досвід. І до Петербурга він вже приїхав не селюком. Він уже приїхав людиною з певним мистецьким досвідом і з певним знанням етикету і іншого. Тому кріпака в ньому було справді помітити дуже важко. А те, що стосується саме кріпацтва і викупу, все ж таки, яку суму було внесено за нього, якщо це відомо, і хто саме заплатив такі кошти величезні на той час, правда? Так, да, це справді, як говорять дослідники, річний дохід садиби в 30 кріпосних, тобто та сума, яка була за Шевченка сплачена, 2500 карбованців. Сума величезна, десь на 10 разів вона перевищувала вартість, ну, звичайного кріпака. Енгельгард запросив саме такі кошти. Знову ж таки, з одного боку, можливо, він мав підстави. Якщо він вчив Тараса, ще починаючи з Вільно, у найкращого майстра, ясно, не безкоштовно, можливо, його навчання продовжилося і в Варшаві. Тобто це був такий бізнес-проект Енгельгарта, він в нього вклав певні кошти. Ну чому він мав, та, скажімо, просто так відпускати на волю? Він був промоутером, скажу. Можна так сказати. Продюсером. От, тому можна Енгельгарта зрозуміти так само. Але з іншого боку, справді, талановитий митець має бути вільним. І... саме тому долею Тараса опікувалося так багато високопосадовців. І, зрештою, не є таємницею, що з цих 2500 карбованців ледь не половину сплатила царська родина, дружина царя і спадкоємець престолу. Близько 1000 гривень було сплачено лише царською родиною. І саме цим, власне, дорікали Тарасові, коли він потрапив вже, ну, слідство, був заарештований, що як же він міг зводити наклеп на царицю, на царя, які долучилися так активно до його викупу з кріпацтва. Мов, це невдячність і якась, ну, просто невихованість. І, мабуть, є в цьому певна рада. І, мабуть, останнє питання, тому що часу дуже обмаль, я вибачаюсь. Все ж таки, цікаво, чому в школі немає такої інформації? Або просто комусь дуже... Говори. Так. Хотіла спитати, і чому ми знаємо Тараса Григоровича Шевченка більш за його літературним талантом, ніж за художнім? Справа в тому, що міф про Шевченка, який утворився, який тиражується, завжди обслуговує певні потреби. І цей міф, який ми зараз знаємо, який ще продовжують поширювати у школах, на жаль, він утворився в ту добу, коли потрібно було використати творчість і постать Тараса Шевченка для, ну, скажімо, тиражування певних ідей. Ну, скажімо, боротьби з царизмом, боротьби з кріпосництвом або ще якимось. І тому ця його, наприклад, художня спадщина, проєвропейська, ніяк не вписувалася в цей міф, і тому вона, він нібито відсувалася на другий план, а висувалася на перший його антикріпосницька, антицарська україномовна поезія, в якій саме подається дещо інший образ і самого автора, і України, і тих проблем, які піднімаються. Чому зараз у школах цей міф продовжує мати місце? І справді відштовхує сучасних школярів, я це знаю точно. Вони не відчувають інтересу до такої постаті Тараса Шевченка.
Можливо, тому що міф має здатність таку певну консервативну, дуже довго триматися в наших мізках. І Тараса Шевченка треба відкривати з різних сторін, але знову ж таки відкривати, мабуть, правильно, не показувати всі аспекти того богемного життя, який він вів. Не, скажімо, афішувати, що в його свідомості мали місце і інші цінності, окрім України, і інші почуття, окрім патріотичної там болю, любові до своєї землі, що він думав і не лише про це. Тобто, можливо, це буде дещо розвінчувати той уявний образ про його батька нації, про те, що він є таким от консолідатором нації. Але з іншого боку, це, можливо, відкриє нам Шевченка як більш багатогранну постать, більш цікаву і більш актуальну сьогодні, коли ми рухаємося, скажімо, в напрямку до європейського світу, до європейської культури. Шевченко – європеєць по духу, по освіті, по своєму життю. І це треба пам'ятати. Будемо дивитись. Дякую вам за те, що ви сьогодні нам і розвіяли міфи про Тараса Григоровича Шевченка, і деякі, можна сказати, нам відкрили очі.